Боєприпаси Першої світової війни продовжують знаходити на Буковині. Цього разу на небезпечні предмети натрапили в селі Банилові під Гірному Сторожинецького району. Під час прогулянки місцеві жителі виявили снаряди. Зрозумівши, що це міни, викликали поліцію. Вона й охороняла знахідку до приїзду піротехніків. По прибуттю на місце група піротехнічних робіт виявила, що це дві мінометні міни 82-го калібру та два артснаряди 76-го калібру Першої світової війни, які становить загрозу життю та здоров'ю людини. Так як при вибусі даних боєприпасів розлет осколків становить до 600 метрів. При додатковому обстеженні групи піротехнічних робіт було виявлено ще три мінометні міни 82-го калібру та три артснаряди 76-го калібру. ДСНСівці ж закликають буковинців бути обережними з такими знахідками. Просять не чіпати вибухонебезпечні предмети. Знайдені боєприпаси необхідно обгородити та одразу викликати рятувальників та поліціянтів.